заборгованість перед вашими лікарнями, ви на одному питанні. Вас вводять
що не чесні. І надзвичайно непорядні люди маніпулювали вам. Реформування медицини. Основна моя мета, це є, щоб ви, кожен з вас, отримав нормальну заробітну плату. Перше. По-друге, щоб ви якомога менше і безболісно пройшли оптимізацію медичної галузі. І третє, що ті гроші, які ви заробляєте, повинні прийти до вас, а не до тих, хто їх не заробляє, а їх отримує. Я проходив по кожній лікарні, ви всі пам'ятаєте, по кожній лікарні. Я прекрасно розумію, що найбільший медик і лікар-хірург вищої кваліфікації пані Ліна Надкірнична, яка дуже добре розбирається в проблематиці і законах медицини, от, яка дуже хоче допомогти медикам, а лікар вищої кваліфікації, в чому дійсно заложить, а лікар вищої кваліфікації, який пропрацював понад 30 років, з 1986 року я працюю від санітара і до лікаря вищої категорії. І я не хочу вам допомогти, я проти вас, і я вас заборю. Дуже вам всім дякую за вас. Я вам хочу сказати, що би хто не робив, я би вас не накручував. Що реформа, вона неможлива без вас і без того, без нашого бажання. Тому хочу вам сказати одне, що або ви разом зі мною, і ми робимо те, що ми намітили робити, і ті звиги, які ми робимо, разом з вами, і вони дадуть результат так. Воно не зараз і не швидко. Уже в наступному році. І ви всі це відчуєте. Відчуєте по своїх зарплатах і відчуєте по своїх сроках. І тоді або ми залишаємо так, як є, ви знищуєте голову місто, і ви не отримуєте жодної копійки в 2017 році. Вас повний буде продав, і ви ніхто не отримаєте заробітну плату. Жодної копійки. Знати, що ми хочемо робити і як ми хочемо робити. З понеділка я прийду в кожен з ваших колективів. Я був з вами і був і зустрічався вже не один раз. Все, хто хотів би почути, то й почути бачення. Кожну лікарню я проходив. Кожну лікарню я пояснював. Кожній лікарні я був. Хто причинний правду, будь ласка, вийдіть сюди, скажіть це в очі, що це неправда. Зі всіма головними порядками.
народ два варіанти. Жорсткий варіант реформування медицини, який би я не хотів допускати. І варіант, який ми розробили, який затверджений і узгоджений з міністром, виконуючим міністром медичної галузі. Вчора, я сьогодні тільки приїхав з Києва. Вчора, дай мені лист, будь ласка. Прикривайся мені. Дивіться, рішення на голову не на голосування. Рішення